36 тисяч гривень. Станом на 1.01.2021 року всього використано 219 мільйонів 655 тисяч гривень, в тому числі 196 мільйонів 640 тисяч – це субвенція, і 23 мільйони 14 тисяч гривень – це співфінансування з місцевих бюджетів. Станом на сьогоднішній день з 29 амбулаторій відкрито та працюють в нормальному режимі 13 амбулаторій, а саме. Це амбулаторії села Велике Будище Гадяцького району, село Дмитрівка Горішньої Плавні, село Люденька Гадяцького району, село Світлогірське Кобиляцького району, село Велішарне Лохвицького району, село Башківське Полтавського району, село Шевченкове Решетилівського району, село Мала Перещепино Новосанжарського району, село Селищина Машівського району, село Кривуші, село Ростошинці Полтавського району, село Петрівці Миргородського району і село Петрівка Ромницького Гадяцького району. Передано місцевим органам самоврядування 8 амбулаторій. Це село Березова Рудка Пирятинського району, село Велика Клуча Пирятинського району, село Михайлики Шишацького району, село Пироги Глобинського району і село Михайлика Машівського району. На даний час балансоутримувачі займаються оформленням договорів на підключення енергопостачання до будівель. В селі Покровському Решетіловського району завершується процес приєднання зовнішніх мереж електропостачання. В селі Петрівка і в селі Скороходово Чутівського району балансоутримувач завершує процес підключення інтернету та планує заселення для подальшої експлуатації амбулаторії. Проходить процес передачі на баланс місцевим органам самоврядування 7 амбулаторій. Це такі як Почаївка, Шенгури, Оболонь, але в зв'язку з відсутністю опалення на об'єкті в період грудень 20 і лютий 21, відповідно високої вологості, на трьох амбулаторіях меблі прийшли у невідповідний стан. На даний час вони будуть замінені підрядною організацією в межах гарантійних зобов'язань для подальшої нормальної експлуатації амбулаторії. В селі Баляс Медиканського району комісію по прийняття об'єктів експлуатації визначила ряд незначних дефектів та недоліків, що будуть усунуті в найкоротші терміни підрядної організації в межах гарантійних зобов'язань.